Всім привіт! До вашої уваги лот електричних розпалювачів вугілля для барбекю бренду Barbecue Time. Ось такі от розпалювачі, бачите. Вони предназначені для розпалювання вугілля, для мангалів, для барбекю та інших видів вугілля. Має довжину кабелю 1,20 м. Потребує він 800 Вт, працює від 220 Вольт. Також у лоті є 5 штук. Розпалювач ось так виглядає. Бачите, ось такий провод. Є також ось така підставочка для того, щоб ви зафіксували розпалювач. Також є інструкція на різних мовах. Лот коштує 300 гривень, номер лоту 5591, ціна однієї одиниці розпалювачів для барбекю 60 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів або на наші телеграм-канали. Всім дякую!